Пожежа сталася по вулиці Петропавлівській. Коли на місце виклику прибули рятувальники, з'ясувалося, що горить квартира на 5-му поверсі багатоповерхівки. Всередині був господар оселі. На дивані було виявлено бездиханне тіло господаря 1958 року народження. Рятувальники негайно винесли чоловіка у безпечне місце на вулицю, проте медики констатували, що людина загинула. 6 жителів будинку рятувальники встигли вчасно евакуювати із приміщення, оскільки через сильне задимлення вони не могли самостійно покинути будинок. Причина загоряння встановлюється.